Мої вітання всім шанувальникам і глядачам каналу Дені3D. Ми продовжуємо проходження кар'єри біатлоніста. І як бачимо, наш Дені3D Junior посідає першу позицію в загальному заліку. Це дуже приємна звістка. 163 очки у нас в цьому заліку. 43 ми набрали за спринт в словацькому Озбрілі. Ми зайняли третє місце. І тим самим на 2 очки випереджаємо Антона Шипуліна, росіянина, який за нами слідом іде в заліку Кубка світу. Дуже приємно буде виходити на гонку переслідування в Озбрілі фаворитом, чи точніше лідером загального заліку. І давайте згадаємо, як відбувся спринт. Ми посіли третє місце, 0 промахів. Другим був Натан Сміт, також 0 промахів. А найшвидшим в спринті став Бьорн Феррі, швед. Він хоч і зробив один промах, але приїхав за 12 хвилин 45 секунд 837 тисячних. Чому згадую про тисячні? Тому що Натан Сміт відстав всього на якусь кількість тисячних. Як бачимо, це порядка менше 100 тисячних секунди. А ми відстали від того ж самого Бьорна Феррі всього-навсього на 400 тисячних. Тобто менше, ніж пів секунди розрив між першим і третім місцем. І так само ми ще й обігнали нашого співвітчизника Сергія Сєднєва на ті самі десь 400 тисячних секунди. Дуже щільні результати були в спринті. І тому в гонці переслідування фактично перша четвірка стартуватиме в одну секунду. Фактично, адже результати в межах цієї секунди і є. Добре. Переходимо безпосередньо до персюта в словацькому Озбрілі. У нас, ох, нічого собі. Ось так ми виснажились за спринт. І подивіться, які стали у нас тепер пункти. Ми пам'ятаємо, що перед спринтом в цьому ж самому Озбрілі ми придбали собі за 14 тисяч монет тренування, але не змогли виконати вимоги цього тренування на складному рівні і тим самим не змогли прокачати свої уміння на постійній основі, і вони у нас залишились перед спринтом такі, як і на початку кар'єри. А після спринту, як бачимо, наш атлет так виснажився, пам'ятаєте, яка була шалена кінцівка спринту в попередній серії. Ми ризикнули і при тих маленьких силах, які у нас залишалися, ми ризикнули і виклались на всі 100%. Трошки-трошки залишалося до того, що наш спортсмен повністю виснажився і взагалі впав би перед самим фінішем, але ми все-таки встигли і тим самим буквально на долі секунди встигли впасти вже за фінішем. І таким чином оці от долі секунди нам принесли бронзу. Бронзу на етапі в Озбрілі в спринті. Отже, у нас зменшились пункти виснаженого нашого атлета. Стало 50 серцебиття. Стан взагалі упав до 40. Отже, у нас витривалість буде шалено маленька. І буде дуже швидко зменшуватися. І повільно додаватись. І так само у нас зменшилась концентрація, але зате додався ще на один пункт бойовий дух. Але краще б у нас стан не відбавлявся, ніж додавався бойовий дух. Ну що ж, з такими пунктами ми виходимо виснаженими. Фактично це так і є, ми виснаженими виходимо на пересют, і тому нам буде дуже-дуже складно. Будемо сподіватись на те, що наша стрільба виручить нас в цій ситуації. Отже, починається чоловіча гонка переслідування в Озбрілі. Першим Бьорн Феррі, другим стартує Натан Сміт, 70 тисячних секунди. На третій позиції, з третього
З третім стартовим номером виходить Дені 3D Junior, 410 тисячних відставання, і в межах секунди також і Сергій Сєднєв в четвертій позиції стартує. Ще один наш співвітчизник Артем Прима, п'ятий стартовий номер, уже на 7 секунд. І далі йдуть Бірнбахер, Соукуп, Хурайт, Шипулін, Бьорк, Таріб'ю, Сікора, Пайфер, Свенсен і Міхал Шлезінгер. Це перша 15-ка, всі в межах 30 секунд. 16-й Вегер, далі 17-й стартовий номер Едер, за ними Хофер, Беатрікс, Ландертінгер, Фак, Шемп, Мезотіч, Йоханнес Бьо, Бьорн Даллен, Мартен Фуркат. На хвилину вже відстає, буде відставати Моравець, Устюгов, Фуркат, Сімон і, на жаль, замикає тридцятку найкращих Сергій Семенов, хвилина 22 відставання. Починаємо персьют. Бачимо, три українці стоять третім, четвертим, п'ятій позиції. Ми в першому ряду, 5 секунд залишається, і відразу за Бьорном Феррі та Натаном Смітом вирушаємо. Ох, який у нас потужний старт. Вирушаємо відразу на трасу. Так. Захоплюємо поки що проміжне лідерство, але це лише старт, і тому робити висновки зарано. Це старт, і зараз нас, як тільки ми почнемо відновлювати своє серцебиття, звичайно, що нас обженуть, адже у спортсменів-суперників швидкість набагато вища. І ось ми вже зараз бачимо. Красива також форма у шведів, бачите, також жовто-блакитна. І вже нас обганяє. Обганяє шведський спортсмен. Ми спробуємо впасти йому на хвіст і не дати далеко від нас відірватися. Але пам'ятаємо, що витривалість, тобто стан у нас сьогодні замість стандартних 50, 40 пунктів. І тому подивіться на цей стопчик. Він просто як в пісочному годиннику витікає пісок, так і наша витривалість зменшується в цьому стовпчику. Отже, десяток спортсменів також вже вийшли, всі в межах 30 секунд були. Так, і нам треба потихеньку все-таки економити сили, все одно зменшується у нас стовпчик. Спробуємо відпочити. Нас Бьорн Феррі обганяє. І пам'ятаємо, що в гонці переслідування дві лежки, дві стійки, отже, чотири стрільби. Каже про те, що ми втратили першу позицію. Ну, ми, звичайно, що ми втратили першу позицію. Адже ми не можемо так швидко їхати за Бьорном Феррі, і треба економити сили. Інакше у нас просто ми ризикуємо не доїхати до закінчення цієї гонки. Будемо тепер вже, мабуть, нагору таки забиратися з... Подивимося, скільки на сьогодні у нас серцебиття. Ні, дивіться, 131 у нас зменшується. Ну, звичайно, у нас же ж серцебиття також упало після спринту. І ось тільки при 124 ударах серцебиття у нас починає витривалість рости. Дивіться, як нас сильно обганяють спортсмени. Все-таки технікою ми поступаємось кожному з тридцятки. Давайте перевіримо, збільшимо трошки. Ні, 127 це багато. От 126 це, в принципі, наше. 126 сьогодні, не 131 удар, а 126 лише при такому пульсі у нас знову відновлюється витривалість. І ось ми виходимо фактично на стадіон після віражу. Бьорн Феррі серйозно відривається. 6 секунд, в принципі, відстань невелика. І ось ми нарешті на оптимальній швидкості йдемо. 17 км на годину, 126 ударів. І витривалість потроху, зовсім потроху відновлюється. І дивимося таблицю. Свенсен 12-й, Пайфер 11-й. Шипулін. Тренер нам про пульс каже, що нам потрібно відновлювати пульс перед стрільбою. Ну, власне, цим ми і займаємось.
не форсуємо події. Бачимо, що по трасі, пам'ятаємо, що про щільні результати, і ми бачимо, що на карті немов змійкою йдуть спортсмени. Всі в межах, ну перша двадцятка десь в межах хвилини. Тому промахуватись і стріляти повз мішень в жодному разі не можна, адже нас відкинуть навіть, мабуть, за першу десятку. Отже, затамуємо подих, перша стрільба лежачи. Прекрасно відстрілялись, нуль промахів, дивимося, Бьорн Феррі, не бачу я, скільки він настріляв, але пішов на коло, отже, в будь-якому випадку він припустився щонайменше одного промаху, поїхав і наш співвітчизник, мабуть, також на коло. Ну, а ми спокійно собі вирушаємо на трасу, а за нами Натан Сміт в секунді і Артем Прима в 2 секундах відставання. Непогано поки що йдемо. Бьорн Феррі вже виїхав, мабуть, один лише промах він зробив. Але нас швидко зараз нас доженуть, адже у всіх швидкість набагато більша, а у нас спортсмен, як ми пам'ятаємо, перед цією гонкою він виснажився. І тому ось Натан Сміт у нас вже наздогнав і... Бачимо, як він нас обганяє. Ось і Артем Прима під 5-м номером. Так, у нас зменшується, продовжує витривалість зменшуватися в межах секунди. І знову зменшується, 126 ударів має бути. Ось нарешті 126. І дуже сильно ми відстаємо. Відпускаємо від себе Артема разом з Натаном. І ось цей красивий краєвид, під водоспадом ми проїжджаємо, але нам наші думки зараз зосереджені не про красоти природи в Словаччині, а про те, як би відновити сили, як в такому стані не відпустити далеко перших спортсменів, лідерів. Так, вони згори котяться, дивимося, чи впадуть вони. Ні, дивіться, прекрасно вони проходять цей поворот. Хоп-хоп-хоп, давай-давай, швидше, швидше гриби, нам каже тренер, але ми не можемо швидше грибсти, ми все-таки економимо сили. Артем Прима, тим часом, як бачимо, він тут в таблиці другий, але ми бачимо, що на повороті він обігнав канадця. І ось нарешті ми маємо змогу трошки перепочити. І знову буде підйом. З розгону спробуємо зайти. А вже далі будемо на віражі відпочивати. Поки що тримаємо в полі зору лідерів. І ось зараз нарешті ми маємо змогу трошки перепочити. Відновити серцебиття. Так, продовжуємо дивитись на спортсменів, які йдуть перед нами. Це Артем Прима, нагадую, наш співвітчизник та Натан Сміт. І зараз ми трошки їх наздоженемо. На підйом, на мостик ми прекрасно заходимо. І знову тепер треба відновити пульс, відновити серцебиття. Пам'ятаємо, 126 ударів на цю гонку у нас оптимальний показник. І непогано, непогано, не відпустили ми хлопців, і ось в такому тендемі, і за нами ще йде Тім Бьорк, Бьорн Феррі 5, 12 секунд відставання від Артема Прими, віраж, і після віражу буде перша, друга стрільба. Так, продовжуємо відновлювати сили. Бачимо, яка змійка йде за нами, спортсменів.
І приїжджаємо ми на стрільбу. Зараз ми станемо на третю стійку. Фактично в один час ми приходимо. Секунда-дві це не суттєво. Головне зараз для нашого спортсмена це відстрілятися чисто, без промахів і спокійно собі вийти на третє коло. Чудова стрільба. Знову Лешка 0. Прекрасно. І тепер дивимося, як відстрілялись наші опоненти. Натан Сміт, напевно, вже або відкрутив коло, або відстрілявся чисто. Артем Прима пішов на штрафне коло. За ним Тім Бьорк. І Натан Сміт поки що йде першим. 8 секунд він вже... На 8 секунд уже від нас відривається. Ми спробуємо його наздогнати, але дуже складно це буде зробити. Спробуємо наздогнати. Артем Прима виходить поки що третім. 19 секунд. І зараз Артем нас наздожене, адже у нас уже починає зменшуватись витривалість. Наші 126 ударів треба відновити. Так, нагору, дуже далеко відпускаємо Натана Сміта. Мабуть, все-таки нагору. Нагору спробуємо зайти на максимальній швидкості. Щоб далеко не відпускати канадця. 12 секунд, уже 4 секунди він нас виграв від засічки до засічки. Так, дивимося, Артем Прима поки що на 23 секунди відстає, і у нього третя позиція. Проїжджаємо під водоспадом. Арн Пайфер вийшов на четверте місце. За Примою, слідом за Примою йде німецький біатлоніст. Ну а ми поки що наодинці йдемо. Не бачимо в полі зору Натана Сміта. Це є також доволі сенсацією. Друге місце його в спринті і... Він зараз лідирує в гонці переслідування, а канадці, як правило, не славляться. Не славляться гарними результатами в біатлоні, а тут Натан Сміт просто таки робить сенсацію. У спринті він вже таку сенсацію зробив, тепер лідирує в гонці переслідування після двох вогневих рубежів. 18 секунд. Сильно йде Натан Сміт, не можемо ми його наздогнати, все-таки економимо сили. Можливо, вдасться це зробити вже на останньому колі, але перед цим потрібно гарно відстріляти. Арн Пайфер, четверта позиція, 30 секунд. І знову нагору ми спробуємо зайти якомога швидше. І вже далі будемо відпочивати. Так, чудово. Поступово відновлюємо свій пульс. Зі спуску у нас швидкість, звичайно, збільшується. І ось зараз у нас вихід на віраж, на місточок, де Натан Сміт. Ми його поки що не бачимо. Він десь тут має бути поряд, але на карті бачимо, в поле зору він поки що не потрапляв. Ось там от з краю тільки що промайнув. Рухаємось за ним. І відновлюємо сили. Відновлюємо сили. 7 секунд. Все-таки скоротили за рахунок швидкого сходження на гору. І на місточок нам вдалося скоротити відстань. Ось наші 125. Не будемо вже ризикувати. Будемо відновлювати. Артем Прима. 24 секунди. Третім іде. І Пайфер четвертим. Начебто задоволений тренер, судячи з його слів, але ми йдемо на друге місце, це гарна позиція. І головне, що наш атлет в своєму дебютному сезоні вже бореться за медалі, але завжди
завжди гарна ложка до обіду, адже ми маємо шанс виграти ці перегони, і тому, звичайно, намагаємося досягти максимального результату в цій гонці, але для цього треба гарно відстріляти. Отже, перша стійка для нашого атлета. І поряд слідкуємо, як стріляє Натан Сміт в сусідній мішені справа. Трохи був останнім пострілом, не промахнувся наш біатлоніст, але все в порядку. А Натан Сміт уже поїхав. Якщо я правильно побачив перед нашою стрільбою, мабуть, одного промаху всього-навсього пропустився канадський спортсмен. Тим не менш, везе нам уже 19 секунд. Це достатньо багато. За нами йде Арнд Пайфер, 27 секунд. Відставання, і він відстає, виходить на 8 секунд від нас. Так, знову у нас забирається витривалість. Відпускаємо Натана Сміта, бачимо, що він уже отам вдалечині забирається нагору. У нас немає такої можливості його наздогнати, принаймні зараз. І тоді хоча б уже втримати друге місце. Все-таки Натан Сміт значно швидше йде за нас. І стріляє непогано, навіть роблячи промах. І дивіться, нас уже Арнд Пайфер наздоганяє. Скоротив він швидко ці 8 секунд. Все-таки на горі не використає цього разу від самого початку максимальну силу. Але все це задля того, щоб у нас витривалість не так зменшувалась. Адже пам'ятаємо, що наш спортсмен вийшов на цю гонку втомлений. І за нами, дивіться, Антон Шипулін. Ось програти росіянину взагалі не можна. Тому нехай вже будемо третіми, але Антону Шипуліну ми жодного права не маємо програвати. І тому зекономимо сили, щоб в жодному разі у нас не було ризику програти цьому спортсмену. Але у нас ще попереду остання стрільба стоячи. Хоп-хоп-хоп. Так підбадьорює нас тренер і каже, щоб ми впали на хвіст німцю, його ж співвітчизнику, але ми не можемо впасти йому на хвіст. Він набагато швидше йде за нас. Уже 28 секунд. Ох, канадський спортсмен. Його треба, я думаю, варто його перевірити на допінг. Ну не можуть канадці, в біатлоні канадці зовсім слабкі. А тут Натан Сміт виїхав і вже другу поспіль гонку валить, немов вжарений. Треба його перевірити на допінг. Спеціальним людям, які слідкують за фейерплей, за чесністю у спорті. І відривається від нас Арнд Пайфер. За нами, пам'ятаємо, Антон Шипулін. Ми вже на третій позиції, поки що йдемо на тому ж самому місці, на якому, який у нас і номер, адже в спринті ми теж взяли бронзу. Так, і з розгону спробуємо заїхати на місточок, тим самим скоротимо трохи відставання від Арнда Пайфера, навіть обженемо його. Прекрасно вдалося нам з розгону подолати невеличкий підйом, а Натан Сміт уже... Куди він пішов? А, бачимо, що як щонайменше один промах Натан Сміт зробив. Але він зараз його швидко пройде і вийде на останнє коло. Отже, шансів наздогнати канадського спортсмена у нас немає. А, чи ні? Ні, то я переплутав. Насправді то круговий, а Натан Сміт ще їде тільки на стрільбу. Не побачив я чомусь крапочку на карті перед нами. Насправді Натан Сміт ось тільки зараз під'їжджає до свого вогневого рубежу. Я вже думав, що він крутить кола. Ну добре, тим паче у нас є шанс. Але з такими силами дуже важко буде наздогнати канадця. Головне не програти п'єдестал.
бачимо, що набагато швидшими є наші суперники. І у нас остання стрільба. Отже, зосередимось. І нам необхідна чиста стрільба на стійці. Прекрасна, прекрасна, навіть достатньо швидка стрільба від нашого спортсмена. Бачимо, що Натан Сміт поїхав на коло. І ось він уже з нього виїжджає, і ми слідом за ним виходимо на останнє коло гонки переслідування в словацькому Озбрілі. І будемо на хвості у нього сидіти. Хто за нами? За нами поки що ніхто не йде. Арнд Пайфер також пішов на штрафне коло. Так, і нагору ми на такий підйомчик, на мостик забираємося з максимальною силою і тепер починаємо економити. Зараз повинна спрацювати наша тактика, принаймні ми будемо слідувати цій тактиці. Ми не будемо відразу форсувати події. Зекономимо трошки сили до останніх метрів. І там уже спробуємо викластись на максимум, хоча все одно не можна відпускати канадця, адже він набагато швидше за нас іде. У нас стопчик трохи відновився витривалості, і тому можемо трошки додати. Ну а тут зі спуску відпочинемо. Так, не відпускаємо далеко, в полі зору. І за нами йде Арнд Пайфер, 21 секунда. Це вже від Натана Сміта. Але нас цікавить Натан Сміт. Ми не повинні, в принципі, Арнду Пайферу програти. У нас витривалість залишилась, і тому ми вже економити не будемо. Чим ближче буде фініш, тим більше витрачатимемо стопчик. Але Натан Сміт, наш... Зараз конкурент, якого ми бачимо, на жаль, він не падає на повороті. Додаємо за нашою технікою і тактикою, додаємо нагору. Бачимо, що починаємо його наздоганяти. 3 секунди, але буде менше. Так, на спуску трошки відпочинемо. Нехай відновиться пульс. І знову нагору, ми з розгону спробуємо заїхати. І таким чином спробуємо наздогнати Натана Сміта вже на цьому підйомі. Але не підпускає цей спортсмен нас. Так, ми його продовжуємо переслідувати. Ох, і буде фінішний спурт у нас, але чи виграємо ми в ньому, ми подивимося. Можливо, нам вдасться на цьому місточку наздогнати Натана. Зараз ми також з розгону спробуємо це зробити. Давайте спробуємо. Так, давай. І обходимо спортсмена. Чи вистачить нам сил? Ні, все-таки не будемо поки що ризикувати. Адже можемо програти золото. Ну, чому не їдемо? Так, відновлюємо пульс, ще залишається єдиний віраж, і ми можемо взяти золото. Чому не відновлюється у нас стопчик? Ось, нарешті почав відновлюватись. Залишаємо на останні метри стопчик. Де Натан Сміт? Він іде за нами. Арнд Пайфер, 20 секундах. Нас він не наздожене. Так, і все, можна вже повністю використовувати. Адже у нас вистачить, цього разу точно вистачить стопчика, і ми приходимо, напевно, перші. Так, бачимо, що ми відриваємося і здобуваємо золото персюта. Прекрасно, ми трималися всю гонку за Натаном Смітом, і в гонці переслідування в Озбрілі виграємо гонку переслідування. Перше місце. Прекрасно. Бачимо, що Натан Сміт...
з одним промахом відстав від нас на фініші вже майже на 8 секунд, але насправді дуже дивно. Насправді дуже дивно, адже ми, я щонайменше пам'ятаю, два промахи від Натана Сміта. Чому ж відтоді крутив два кола? Ну, можливо, так здалося. Добре, не будемо зациклюватися над цим. Отже, наш спортсмен Денітрі Джуніор виграє золото. Це у нас уже третє золото в першому ж своєму сезоні. 23 хвилини, 24 секунди з половиною. Такий час ми показали в персюті. За нами Натан Сміт, срібло, 7 секунд і один промах. І третім прийшов Арнд Пайфер, німецький спортсмен, який стартував 13-тим. Отже, він 10 позицій. На 10 позицій піднявся, попри те, що зробив два хибних постріли. І 23 секунди він відстав. Антон Шиполін приходить четвертим, і це дуже добре. Ось стоїть він біля п'єдесталу. Осторонь медалей, це прекрасно. І так само він повинен від нас вже відставати і в заліку Кубка світу. Ну, це ми подивимося трохи згодом. Четвертий Шиполін, п'ятий Бьорк, Вегер, Свенсен, Едер, Артем Прима з п'ятої позиції. На жаль, він прийшов дев'ятим, настрілявши 4 промахи. За Примою Бірнбахер, далі Шлезінгер, Бьо, Феррі, Хурай, Соуку, перша п'ятнадцятка. Де ж наш Сєднєв? Ох, Сєднєв, регрес. Страшенний регрес, до нього ми зараз дійдемо. 16-й фак. Мартен Фуркат продовжує їздити на рівні спортсменів третього ешелону. 17-й, далі Сікора, Бьо, Бірндален, Беатрикс, Мезотіч, Шемп, Ландертінгер і Сєднєв, приїхавши в четвертому спринті в персюті, на жаль, настріляв 5 промахів і приїхав 25-м. За ним Фуркат, Хофер, Моровець, Семенов 29-й. Ну, Сергій Семенов одну позицію навіть виграв, і приємно, що зробив він це у Євгенія Устюгова, який замикає тридцятку спортсменів. Ну що ж, повертаємося до меню, де подивимося залік вже безпосередньо Кубка світу. Як бачимо, наступний етап уже буде в Німеччині, це у нас Обергоф, і також, виявляється, немає мас-старту і в словацькому Озбрілі. Але це нічого, дивимося результати Кубка світу. До речі, у нас, як бачимо, стало 11866 монет. Отже, в наступній серії у нас буде змога знову придбати собі тренування, але цього разу, мабуть, ну, у нас, в принципі, на складне тренування немає грошей, отже, напевно, придбаємо собі стан середнього рівня за 10500, але спочатку подивимося результати. Дуже приємно, наш дебютант, наше молоде дарування Данітрі Де Джуніор, перше місце в заліку Кубка світу. 93 бали ми за Озбріл набрали, і в підсумку у нас 213. На 12 балів обганяємо Антона Шипуліна, у якого 201 очко. За ним Емілія Глисвенсен 186. Далі Вегер, Артем Прима в першу п'ятірку вже входить, молодець, 175 балів. Далі Бірнбахер, Тарі Бьо, Хурайт, Феррі, Бьорк, Пайфер, Сікор, Едер, Йоханнес Бьо і Натан Сміт своїм другим місцем в спринті і в гонці переслідування піднімається в першу п'ятнадцятку. Де ж наш Семенов? От Семенов внаслідок свого регресу опинився на 18-му місці, 94 бали. Перед ним Мезотіч і Шлезінгер, а Мартен Фуркат відразу за Сергієм Семеновим. Далі Шемп, Фак, Соуку, Ландертінгер, Моровець, Сєдні 25-й в заліку, Хьофер, Усюгов, Беатрікс, Бьорн Даллен і Фуркат. Ось такі результати після трьох етапів в заліку Кубка світу. Ми вже фактично третину сезону від'їздили, всього 10 етапів, 3 ми вже з'їздили, трошки менше, ніж третину.
І на цьому будемо закінчувати серію. Ми прекрасно показали стрільбу. Це найкраща стрільба, мабуть, серед усіх наших гонок. Адже все-таки в Хокфілдсені, в гонці переслідування, ми на останньому рубежі таки припустились промаху. Давайте подивимось. На останньому рубежі, наскільки я пам'ятаю. Остерзун. Так, ось. Ось останній рубіж ми в Хокфілдсені відстріляли з одним промахом, а тут 4-0. Ну і за рахунок цієї стрільби ми змогли обігнати всіх, в тому числі Натана Сміта. На такі приємні ноті ще одного золота нашому спортсмену і продовження лідирування в заліку Кубка світу ми будемо закінчувати. Якщо вам серія сподобалась, ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал, коментуйте і пишіть свої враження під відео. Чи подобаються вам виступи нашого біатлоніста, молодого і перспективного, все це пишіть під відео. І очікуйте на нові серії, на нові етапи в біатлоні і участь в них нашого атлета. На цьому закінчуємо. Дякую всім за увагу. На все добре.